Задля комфорту та безпеки під час ремонту автомагістралі на Молодіжному на проспекті Лесі Українки принесли тролейбусну контактну лінію. Тимчасово обмежений рух автотранспорту від вулиці Керченської до вулиці Козацької в напрямку центру міста. Нагадаємо, на Молодіжному триває капітальний ремонт ділянки дороги по проспекту Лесі Українки від вулиці Керченської до вулиці Козацької. Наразі тут працює максимальна кількість дорожньої спецтехніки та працівників шляхового ремонтно-будівельного управління. Одночасно здійснюють роботи зі зняття великою фрезою старого асфальтового покриття, влаштування зливових колодязів на одній ділянці, на іншій вже асфальтують. Комунальники працюють у посиленому режимі, навіть у вихідні дні. Щоб якомога швидше виконати ремонт проїжджої частини, від сьогодні і до 8 серпня тимчасово обмежено рух автотранспорту від зупинки вулиця Керченська до зупинки Козацька. Маршрут транспорту здійснюється по одній стороні, через що перенесли тролейбусні контактні лінії. Переніс здійснили на вихідних, повідомив мер на нараді. Щоб комфортно було кременчужанам їздити на Молодіжний, працюють і по суботам, працюють і в нічний час. Машини, які переставляли лінію, вони з заправки виїхали десь о 7-8 годині вечора в суботу, для того, щоб комфортно людям було проїхати на Молодіжний. Поїхали і почали вночі переставляти контактні дроти. Шляховики ремонтники підтверджують, завдяки тому працювати безпечніше і комфортніше. Звісно, тяжело працювати, коли тролейбусна лінія йде по нашій полосі. От вчора перенесли ночі на вихідних, звісно. Тепер намного краще працювати. Тяжелений транспорт перейшов всю на весь на одну сторону, і нам проще працювати, і людям добре. В полі спокійна обстановка, працюємо. Погодні умови створюються благоприємно. Після завершення ремонту однієї сторони в такий же спосіб ремонтуватимуть другу половину проїжджої частини.